Боротьба дніпровських активістів за обґрунтовані тарифи за паркування триває. На меті – скасувати рішення міськради про встановлення ціни у 15 гривень за годину. Представники платформи «Громадський контроль» заявляють, тариф необґрунтовано високий. І додають, міська влада віддала цей бізнес, який міг би поповнювати бюджет, приватній фірмі з офшорним корінням. Мы увидели, что с 2018 года началась закручивалась ситуация с парковками, когда деньги системно начинают идти не в городской бюджет, а в странную фирму на Кипре. При этом, если мы говорим про 2015 год, в 2015 году фирма, как коммунальное предприятие, которое обслуживало парковки, было прибыльным, а сейчас оно убыточно на 30 миллионов каждый год. И при этом деньги вроде поступают в бюджет, но они значительно меньше там, в разы. И вот ситуацию мы пытались ее изменить, но ни депутат, ні городська власть не хотіла її слухати. Активісти Громконтроля згодні. Платні місця для паркування у центрі міста мають бути. В цілому ідея якби паркувань в місті – це окей. Тобто платні парковки в центрі міста, які розвантажують центр – це нормально. Єдине, що ненормально в цій історії – це те, що ці гроші з цього йдуть незрозуміло кому, а місто фактично витрачається на всю інфраструктуру, на всі контролюючі функції. І ми вважаємо, що це несправедливо. Під стінами апеляційного суду 26 серпня зібрався мітинг. Прийшли люди, які підтримують скасування рішення про тариф. Мешканці міста кажуть, ціну на паркування необхідно узгоджувати із громадою. Ми хочемо, щоб рішення по поводу цих всіх парковок і всього остального проходило регуляторну процедуру, тобто ж, була громадськість на засіданні, там, наприклад, Дніпровської міської ради, де буде враховуватися зауваження кожного громадянина, громадських організацій по поводу цін на парковки, щоб було видно конкретно, куди поступають гроші. Судові дебати мали пройти ще 19 серпня. Втім, з боку міської ради і третьої сторони підприємства «Парк Сервіс Груп» надійшло клопотання щодо перенесення засідання на 26 серпня. Після дебатів двох сторін судді оголосили перерву. Згодом винесли рішення. Апеляційну скаргу громадської організації «Платформа Громадський контроль» задовольнити рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду 26 травня 2020 року скасувати позов громадської організації «Платформа Громадський контроль» до виконавчого комітету Дніпровської міської ради про визнання дій протиправними та скасування рішень задовольнити. Юристи пояснюють, рішення стосується парковок суб'єкта господарювання «Парк Сервіс Груп», якому належить більшість парк-майданчиків у центрі міста. Тепер новий тариф на паркування повинні впроваджувати вже з громадськими слуханнями. Поки не буде нового рішення за новими правилами, ціна за паркомісце буде 0 гривень 0 копійок. Тариф на парковки скасований. Від сьогодні, цього моменту, парковки у місті Дніпрі є безкоштовними. По парк-сервіс-групи. Ну, всі центральні, оці, все, що ми знаємо, ці паркові майданчики. Рішення суду набере чинності з моменту проголошення. До речі, дуже цікавий момент, що колегія сказала, що рішення повний текст буде готовий сьогодні. Тобто, зазвичай вони зазначають, що там 5-10 днів, а тут було проголошено вступній частині, що повний текст буде складено сьогодні. Того ж дня на офіційному сайті міської ради розмістили спростування. Парковки за цим повідомленням не стали безкоштовними. Нібито концепція єдиного паркувального простору продовжує функціонувати в стандартному режимі. Рішення суду сторона відповідальника може оскаржити протягом 30 діб. Проте активісти кажуть, коли рішення апеляційного суду набере чинності, міська влада буде змушена як мінімум винести питання тарифів на паркування на публічне обговорення. Стас Коновалов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.